Першим і другим читанням на такому етапі зараз знаходиться новий трудовий кодекс України. Ми його отримаємо до кінця травня. Як ви такому вигляді, як він зараз, то не приведи Господь? Ми повинні зараз усіляхти кістками. І не допустити прийняття такого трудового кодексу, який нам зараз пропонують. В яких Тому моментах що конкретно? дивіться, зараз я знаю, що не так багато наших шановних слухачів-глядачів знають, що що знають цю грандіозну аферу з трудовим кодексом нинішньої влади, яка ще масштабніше вдумайтесь, ніж афера з тарифами, ніж афера абонплатою, скасування якої наша команда добилась, ніж афера з продажем землі. Це не трудовий кодекс, те, що нам зараз спробує, це кріпосний кодекс, тому що він, по суті, повертає кріпосне право в Україні скасоване 156 років тому. От дивіться, що нам пропонує нинішній режим. Значить, стаття 86 допускає можливість свавільних масових скорочень прац... працівників по волі роботодавця без жодних варіантів їх захисту. Тобто, людина, яку. Працівник, яку роботодавець хоче звільнити, захистити себе не може, в принципі. Далі сама жорстка стаття. От просто вдумайтесь. До, як варіант Нового трудового кодексу, стаття 92 проєкту дозволяє роботодавцям звільняти працівників, що обслуговують фінансові та матеріальні цінності за втратою довіри, таке формулювання, навіть якщо це взагалі не пов'язано з роботою. А тепер задумай, що таке втрата довіри? Поясніть ви мені. Це насторожили. Вас насторожили ці тут не прописано що це таке. Тобто роботодавець може сказати, от шановна це Тетяна надто розмите Іванівна. формулювання